На словацькому кордоні черга з великогабаритних автівок сягає практично кількох кілометрів, аж до повороту на коньячний завод. Каміони, які найближче до кордону, стоять у черзі два дні поспіль. Погано працюють, мабуть. Не знаю, чи у нас вроді працюють, а словак. Там два рентгени, може один поламався. Так їдемо, сунемося потихоньку. Ботки йдуть. І нам не добре, бо не будемо мати зарплату. Получається довше рейс. Поганенько. На цей час поганенько. Могли б швидше. Закарпатська область має 4 виходи. Нельзя зробити, щоб це якось було коректніше. Одні збили на одну границю, дозволів нема, забили на одну границю і так їде. От неділі от 5 часов, от 17.00. Там як річка була, там і сталі, а там нічого не роботаю, наші словаки. Ніхто ніч нам не скаже, стоїмо колійкою, чекаємо з днями на очередь, коли прийде на нас рада. То і хто нам заплатить просто, і ваші нам заплатять тут, а можна або наші, ніхто нам не заплатить, нічого. А з того боку кордону черга є? Ні, нема. Спробували з'ясувати у вартового біля шлагбаума, чому черга рухається так повільно. Уже сутку держиться черга, ми міняємося, і тому така ситуація. Не повноважений давати інтерв'ю. У нас є в Чопському прикордонному загоні прес-служба. Нагадаємо, у понеділок прикордонники обіцяли, що впродовж доби черга повинна зникнути. Але не так сталося, як гадалося. І хоч пропускна спроможність кордону 125 машин за добу, кількість автівок не зменшується. Варто додати, що попередньо прикордонники озвучили причину заторів на держрубежі. Правило на вихідних днях, тобто у неділю. Причина утворення черги у нас, як правило, завжди утворюється черга в неділю. Причина одна. Транспортні засоби по території Словаччини не рухаються у неділю, тому що у них заборонений рух по дорогам міжнародного сполучення для вантажних транспортних засобів. Крім того, і водії, і прикордонники кажуть, труднощі у перетині кордону виникають саме на словацькій стороні через роботу одного рентген-сканера. Словацька сторона обіцяла долучити ще один апарат, але віз і досі там. Черга не зменшується, а терпіння водіїв на межі.